Олександрії представили нового керівника державного пожежно-рятувального загону номер 2. Новим керівником загону став полковник цивільної служби Загурський Олександр Васильович. Щоправда, поки що тимчасово. Тимчасово виконуючого обов'язки начальника ДПРЗ-2 особовому складу загону 18 травня представив Олексій Родіонов, перший заступник начальника управління служби з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області. Представлення відбулося в міському палаці культури. Сьогодні відбулося представлення і погодження з керівниками міста і району полковника Загурського Олександра Васильовича на поки що тимчасово виконуючого обов'язки начальника 2-го державного пожежно-рятувального загону. Всі ви з ним знайомі. Працював він на багатьох посадах, в тому числі і під моїм керівництвом в 1-му державному пожежно-рятувальному загоні. Тому я його добре знаю, ви його також знаєте, тому що він в ваших підрозділах був з перевірками. Тому прошу його прийняти в свій колектив. Грамотний офіцер, один із тих, які можуть налагодити і службу, і пожежогасіння, і стосунки в колективі. Я думаю, що це найважливіші такі фактори для нормального функціонування колективу. До призначення в Олександрію Олександр Загурський працював заступником начальника оперативно-координаційного центру з питань реагування на надзвичайні ситуації в області.